Енергетична верба замість газу. Рівненські науковці вигадали альтернативне джерело енергії для області. На ділянці площею 10 гектарів висадили 200 тисяч ось таких живців. Через 4 роки тут зберуть понад 300 тисяч тонн деревини. Протягом зими нею можна буде опалювати 150 сільських хат. Ідея вирощувати енергетичну вербу належить громадській організації «Рівненський центр маркетингових досліджень». Щоб втілити її, фахівці центру написали проект. Глобальний енергетичний фонд його підтримав, профінансував 50% від вартості. На сьогоднішній день ми використовуємо всього-навсього в балансі 4% відновлюваних джерел енергії. Розроблена національна енергетична стратегія, вона передбачає доведення тої цифри до 10%. Я думаю, що якраз саме ця плантація, на якій ми зараз присутні, вона допоможе реалізувати цю національну стратегію енергетичну, яка є у нас в державі. Саме енергетична верба у перші роки дає високий приріст біомаси. Вона невибаглива, як паливо, має високу тепловіддачу, а екологічно цінна тим, що майже не забруднює атмосферу. Необхідно наголосити на екологічній складовій ось при вирощуванні енергетичної верби. Чому? Як будь-яке паливо, вона ось виділяє при спалюванні вуглекислий газ. Але разом з тим, сама плантація, коли ще енергетична верба росте, коли вона жива, ось, як відомо, із сільських підручників будь-яке зелені насадження вбирають вуглекислий газ і виділяють кисень. Тобто вона вбирає той вуглекислий газ, який утворюється при її спалюванні. Біоенергетичний парк з'явився на Дубенщині, бо 50% фінансування цього проекту взяло на себе товариство «Рівненська рибоводно-меліоративна станція». Генеральний директор зізнається, коли підтримував ідею, думав про енергетичні інтереси держави. Декілька років ніякого зиску, крім затрат, іначе нічого. Тому що в продовженні цього треба придбати обладнання, яке б це переробляло. Але коли вже перший крок зроблений, а самий важкий перший крок, то ясно, що далі ми будемо йти з тим, щоб через 2 роки ми мали обладнання. Відповідно до проєкту, біля вже засаджених 10 гектарів енергетичною вербою засадять ще 20. Вирощений матеріал планують переробляти у брикети та палети. Тетяна Коваль, Артем Лаговський, новини Рівного.